Доброго ранку! Різдво вже відсвяткували і саме час зайнятися домашніми справами. Сьогодні розкажу, як навести лад у ванній кімнаті, а точніше розкласти все по баночках. Спочатку треба взяти баночки. Я обираю від джему та варення, але ви можете використати будь-які. Для цього нам будуть потрібні маленькі фурнітурні ручки, блискітки, кольорова стрічка, камінці, шуруповерт та клейовий пістолет. Все. Спочатку я зроблю отвір всередині кришечки. Для цього я позичила у чоловіка шуруповерт. Але він цього не знає. Ого-го-го! Так, тепер закріплюю наші ручки. Так, звісно. Та-ра! Обирайте ручки під декор вашої кімнати. Тепер декорую баночки. Ой, як блищить, дивіться. Такі баночки ви можете задекорувати за власним смаком і покласти туди всілякі дрібнички. Наприклад, я покладу туди вушні палички. Сюди покладу ватні диски. Готово! Третя баночка для спонжиків. Клас! Ви можете зробити ще кілька таких баночок, поскладати туди дрібнички, і тоді в вашій ванній кімнаті завжди буде порядок. І пам'ятайте, піклуватися про родину – це просто. Гарного дня! Сонце Африки та Південної Америки у поєднанні з італійською майстерністю забезпечують вам щоденну порцію натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ.